Останні дні перед війною якраз так склалося, символічно, можливо, ми з моєю подругою були саме тут в центрі на фотосесії. В мене були такі плани на майбутнє, я була настільки ось сама собі впевнена, що я зможу, я настільки розраховувала на 2022 рік. Він плани поламав, але він мене змінив. Это была фотография последняя 20 февраля сделана, как муж с ребенком читали книгу. Все было замечательно, ничего не предвещало беды, строили какие-то планы. К сожалению, сейчас случилось такое, что война, и живем сегодняшним днем, наслаждаемся как последний раз. Було життя. Був мій кіт, та завжди я його фотографувала. То як моя дитина. Мою дитинку звати Фелікс, йому майже 2 роки, в травні буде. То є чистокровний британець. У мене навіть його родословна є. Я планувала поїхати подорожувати. То була моя мрія. Я хотіла побувати в Німеччині та в Франції. Поїхати до тата до Німеччини, але того не сталося. Останнє фото з цих днів – це з оркестру нам прислали тоді. Це у будівлі Херсонського музичного коледжу, там велика актова зала, ми там постійно граємо концерти. Я хотіла тоді вийти на навчання, мене довго не було на навчання, я хворіла. І ось я повинна була вийти 24 лютого саме. Я останній раз був 23 лютого, пішов в кіно зі своїм беретом, десь у, я вважаю, майже в 12-ту годину. Лише 2 людини у кінотеатрі, тому що це був доволі пізний сеанс та нікого не було. Так, я був щасливий. А після вже ні. Я тоді перед іспитом нафарбувалася, підготувалася до нього і просто у ванні зробила собі фото, як скажемо так, на згадку. Я тоді планувала дуже зустріти весну, бо я дуже люблю весну. І якраз таки здала іспити і була вільна весною, щоб гуляти, насолоджуватися погодою у місті. Але, на жаль, я майже одразу виїхала з Одеси, і тому я не зустріла весну в Одесі, бо приїхала вже влітку.